Один із наймолодших воїнів АТО. На його честь названо дві вулиці. Георгієві Тороповському з Києва було всього 17, коли він, пройшовши Майдан, добровільцем пішов захищати Україну. Пройшов перші гарячі місця на Сході. Але загинув хлопець трагічно і не в АТО. Саме через це держава і досі не визнає його учасником бойових дій. Його мама в 48 залишилася сама-самісінька і після втрати єдиного сина наважилася на штучне запліднення. І хоча тепер у неї є чарівна двійня, жінка не полишає боротьби за честь і визнання сина. Ольга Кучер, детальніше. Невеличка вулиця на лівому березі Києва. Тут нещодавно з'явилися нові таблички, і тепер вона носить ім'я Георгія Тороповського. Місцеві почитали в інтернеті і дізналися, що це боєць АТО, який неповнолітнім у 17 років пішов добровольцем на Схід. Про що місцеві не знають, що його мамі досі треба доводити, попри названу на його честь вулицю у столиці України, що її син – учасник бойових дій. За кілька кварталів від вулиці Георгія Тороповського Тетяна Тороповська показує кімнату сина. Нічого я зараз не міняла, от як все було при журі. 3 роки неторкання енциклопедії з авіації. Фігурки маленьких літачків, великих літаків. Жора мріяв стати пілотом. Йому було цікаво все, і він не був безразлічним взагалі к происходящим событиям. І купа м'яких іграшок на ліжку. Це Жорині. З цієї такої дитячої кімнати його вирвав Майдан. Ось він неспішно відпочиває біля історичного піаніно в перерві між протистояннями на Грушевського. А це свариться з солдатськими матерями, що прийшли провокувати майданівців. Я вас як мати! Переконливий, спортивний, високий. Жора був 1,86 м. Обдуривши всіх, він поїде на Схід. Мама втримати єдиного запального сина не зможе. Їдемо воювати. Ось неповнолітній Жора так по-дитячому, але з автоматом у руках кривляється на камеру. Він їздитиме між війною на Сході і мамою в Києві кілька місяців. У одну з відпусток вступить, як і мріяв, до авіаційного університету. І так штурм міста Іловайська. От генерал Хантер. В самому Іловайську вони попали під прицільний вогонь снайпера. Ну, снайпер всім стріляв в спину. Він застрелив тоді 3 чоловік в спину. То Жорик обманул снайпера, зайшов йому в спину і вже напрямую, як в дуелі, уничтожив снайпера. Це колишній командир Жори Олександр Мотрій прийшов у Національний військово-історичний музей України. Тут відкрили експозицію Жори «Наймолодший воїн АТО». Та попри цю табличку, офіційно статуса учасника бойових дій в АТО Жора так і не дістав. Під цей статус, тобто під цей закон не проходить моя ситуація, тому що Жора погиб не в зоні АТО. Жора повертався з дому на Схід, сів у потяг, а згодом його тіло з пробитою головою знайшли на коліях. Правоохоронці справу закрили. Нещасний випадок. І така смерть, як вирок для мами. За нею в кімнаті сина зусібіч спостерігають Жорині очі. На колінях кількакілограмовий стіс паперів, які вона списала, звертаючись усюди, аби її синові дали учасника бойових дій посмертно. Воював, спасав людей, спасав. Пройшов бойові точки, гарячі бойові точки. Неужели цей дитина не заслуговує ніякого статусу? На сьогоднішній день законодавством це не передбачено. У службі у справах ветеранів війни та учасників АТО лише розводять руками. Покійним УБД не дають. Жора не був офіційно оформлений і загинув не там. На жаль, на той час Георгій не мав жодного статусу. Ні учасника бойових дій, ні інваліда війни. І не був оформлений документально. Він був як доброволець, неповнолітній, який забезпечував участь в антитерористичній операції. Аби не з'їхати з глузду від самотності і байдужості посадовців, пані Тетяна, 48-річна жінка, наважується на відчайдушний крок – на штучне запліднення. Крик душі був «хочу дітей». От я ще, мабуть, Жори не наігралась до кінця. І в покійного Жори з'являються братик і сестричка із поважними іменами Герман і Лисавета. Герман дуже на Жору схожий внешній, темперамент і взагалі і характер, я вже смотрю. Родині б зараз не завадила допомога держави. І пані Тетяні хочеться вірити, що бодай який статус Жори міг би допомогти стати на ноги і Германові з Лізою. Водночас вона, як розумна жінка, кандидатка наук, прекрасно розуміє, що покійним статуси вже ні до чого. Але невже її син, що так багато дав державі, зовсім нічого від неї не отримає? Для широкої трибуни оці подвиги потрібні, а для статусу? Признайте, не надо это делать законодательную базу, просто в порядке исключения. Есть случаи, которые не подписаны ни под какую статью, там, закон или еще чего-то. Ольга Кучер, Дмитро Волошко та Олександр Аліфанов. Програма «Вікна» СТБ.